Сьогодні, 1 липня, Богуславська громада в останню земну дорогу провела загиблого воїна Павла Вільчинського, який 26 червня у боях на Донеччині отримав поранення, несумісні з життям. Зранку похоронний кортеж після відспівування героя у храмі Покрови Божої Матері, що в Богуславі, вирушив у Москаленки, де народився Павло. По дорозі додому його зустрічали земляки, утворивши живий коридор в знак глибокої поваги до подвигу полеглого солдата. Павло навіки залишився 39-річним – сином для мами, братом для сестри, чоловіком для дружини і батьком для двох дітей. Таким його запам'ятають рідні і друзі. Цю втрату, як і інші, ми не пробачимо окупантам.